З вересня 130 дітей на Косівщині, що на Івано-Франківщині, можуть залишитися без школи-інтернату санаторного типу. Заклад, де вони живуть і навчаються, збираються закрити, бо в рамках шкільної реформи такі установи в Україні не передбачені. Це при тому, що майже кожен вихованець Смоднянської школи мешкає на Високогір'ї, а до сільської звичайної школи пішки з десяток кілометрів. Тому батьки, діти та працівники просять зберегти цей заклад, адже такі школи у гірських районах, де діти можуть одночасно жити та навчати, вкрай потрібні. Без школи-інтернату санаторного типу вже з вересня можуть залишитися 130 дітей Косівського району Івано-Франківщини. Троє діток пані Галини – вихованці цього закладу. Бо район високогірний, до звичайної школи їм пішки 7 кілометрів лише в один бік. А тут і навчають, і доглядають, і лікують. Також цей заклад чи не єдиний порятунок для дітей з незаможних чи неблагополучних сімей. Таких учнів тут більшість. Ця школа золота тій дитині, бо є мама неадекватна, що за тою дитиною не дивиться. Багато вихованців на обліку у фтизіатра і повертатися додому їм просто не можна. Василь Досяк сам виховує дітей. Дружина померла. 2000 соціальної допомоги сім'ю не рятують. Змушений працювати. Така школа для нього – єдина можливість зберегти родину. Вони зараз підуть у школу, у другій годині скінчується урок. Я піду на роботу. Скажіть мені, хто за цими дітьми подивиться? Якщо у мене немає ні мами, ні тата, ні брата, ні сестри. Чи мені здати їх у державу? Чи їм ліпше з батьком і в сім'ї? Через освітню реформу заклад можуть закрити. Зміни передбачають ліквідацію шкіл-інтернатів санаторного типу до кінця цього року і створення замість них інших шкіл чи соціальних установ. Частина колективу тоді залишиться без роботи. Перші нам дають можливість піти на біршу, а з бірші на всі чотири сторони. Є працівників передпенсійного віку, є молоді, у людей є по двоє, троє дітей, є студенти. І зараз я навіть не знаю, куди цим людям. Нині на отримання школи-інтернату потрібно 13 мільйонів гривень. 6 – зарплата вчителів. Це гроші з державної субвенції. Решту дають з обласного бюджету. Згідно з реформою, з 2021 року діти не мають жити і навчатися в одному місці. Тож самоднянський інтернат може перетворитися на звичайну школу. Саме тому гроші на утримання не передбачені ані в департаменті освіти, ані в соцполітики. Витрати лягають на плечі району. Там грошей і так не вистачає. Уже на 1 травня є недовиконання районного бюджету 700 тисяч. Це є величезна сума для нас. Тому без сільської ради, без села, яке на себе візьме якраз технічні працівники і енергоносії, ми не обійдемося. В Україні освітня реформа може закрити десятки таких шкіл-інтернатів санаторного типу. На Прикарпатті – 4. Батьки та вчителі в розпачі. Область високогірна. Ходити пішки до загальноосвітньої школи по 10 кілометрів важко не лише першачкам, а й старшокласникам. Шкільних автобусів на всіх не вистачає, а дороги в негоду – непроїзні. Для дітей з неблагополучних сімей такі інтернати – єдиний шанс на нормальне виховання, освіту і здоров'я. Тож батьки і вчителі звертаються до Міністерства освіти та місцевих чиновників знайти гроші і зберегти саме школу-інтернат санаторного типу. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV.